на документацію і проєкт сам коштує 600 тисяч, значить, чи має бути дотримана тендерна процедура. От. А це 50 тисяч бюджет, це просто ухиляння від цієї прозорої процедури. Значить, даю роз'яснення так. Значить, 632 тисячі коштує проведення по місту оптиковолоконного кабеля і встановлення 32 відеокамер. Це все, щоб охопити все місто. Місцями там визначено, у нас там все чітко прописано. Тут я озвучу дві відеокамери і монітор в відділі внутрішніх справ. Дякую. Реалізацію більше ми виділити просто не зможемо. Якщо можна. В реалізації цього проєкту мають взяти участь фірми на конкурсній основі. У зв'язку з тим, що відповідає сума. Значить, це порушення буде, якщо так буде прийнято зараз сьогодні. Далі, по цій темі. Існує постанова Кабміну стосовно відеоспостереження. Значить, буквально недавно постанова, де сказано, що господарюючі суб'єкти зобов'язані самі встановити відеоспостереження в місцях скупчення людей за кошти своїх ресурсів, власне. От. І якщо міська рада хоче охороняти адресу Шевченка 14, будь ласка, це вже інше питання. Давайте, а стосовно міста, має бути громадське слухання по цій темі, як це має бути. І це, розумієте, оптоволоконний кабель, це що, ми можемо електронну мережу, можемо кабельне телебачення і так далі. Тобто це комплекс. А далі, по суті кажу, якщо в цьому зацікавлені органи внутрішніх справ, то зараз відбувається реформування МВС, і тому вони можуть в свою програму реформи під поліцію закласти кошти в організацію відеоспостереження і так далі. Тобто в нас в місті чи в Ківерцях є багато проблем, і куди можна використати кошти. І тому я вважаю, що це питання треба зняти до вивчення і припустити його на обговорення в громадськості. Дякую. Це, перепрошую, це ви, Володимир Володимирович, ви кажете, ще які пропозиції. Це не може бути пропозиція, бо це не виступив депутат, просто висловила людина свою думку. Я просто хочу вам відповісти на ваше запитання. Сьогодні в нас є, так як сказав Володимир Володимирович, що він 600 тисяч, 600 чим-то тисяч цей об'єкт, якщо вже зробили проєктну документацію. Я розумію, що сьогодні, коли буде приступатися до роботи, іменно це питання, тоді буде ставати так питання, про може, як і ви говорите. Можливо, навіть і планка вже у тендерних пропозиціях буде більше, бо в нашій сьогодні для капітальних більше 300 тисяч, так? До 300 тисяч, здається. Мільйон. Так, мільйон ще. Тобто вже в нас збільшилася, мільйон. Тоді тільки проводиться такий тендер, як ви розказуєте. От. А зараз поки що це ми плануємо частинку коштів з того проєкту. І тоді, коли буде визначений розпорядник, запишуть, хто буде розпорядник за тими коштами, коли він почне усвоювати тих 50 тисяч, то перед тим, як їх усвоїти, він почне ту процедуру, якщо це буде підлягати тендерним процедурам. Тому то є зовсім дві різні речі, і це, що ви говорите, це ви вже говорите за виконання, а ми поки що плануємо тільки планування на ці гроші. Дякую. Василь Вікторович, Ні. Я тільки ще пропоную відповідальне виконавець. Дійсно, ви зробили суттєве зауваження, що дописати громадську організацію, варта громади, яка буде брати безпосередню участь в виконанні. І тоді буде варта громади проводити і тендерні процедури, якщо вони будуть підтягати. Дякую. Ще є запитання? Немає. Хто за даний?